Друзі, всіх вітаю. Я Олександр Алферов, український історик. Слава Україні! Сьогодні хотів би поговорити з вами про руський мир, так званий. Те, що використовує російська пропаганда у цій війні і, власне, своїй агресії. Ну, в першу чергу зауважу, що ніякого, от послухайте уважно, ніякого руського, бо російського світу, руського міру не існує. Це фейк. Це величезний фейк. І на підтвердження цього я вам скажу, що ви ніколи не знайдете жодного визначення, що таке руський мір. Адже він є, це гібридна ідеологія, яка має свої пазурями хапається за літературу, за релігію, за культуру, за політику, за всі сфери життя, життєдіяльності людини. Це гібридна ідеологія. Як такої її не існує. Тобто в русський мір йде захоплення. Кур'ю, наприклад, у Японії – це русський мір. Бурятські вояки в Україні – це русський мір. Православна церква Московського патріархату в Африці – це русський мір. Тобто ми говоримо про те, що навіть в Празі, якщо будуть продавати матрьошки на десь на ярмарку, так, то це теж буде руський мір. Руський мір – це ідея в цілому проникнення, намагаючись точково знайти якусь ідентифікацію чогось. Ну, до речі, матрьошки, ви знаєте, це японський винахід, це не належить до московської культури. Так от, руський мір, звідки він взявся? В цілому, я хочу наголосити, що в 19 столітті промайнула така перша теза про руський мір, але вона була забута. Вона оживлюється у 2000-х роках і пов'язана з, власне, з ідеологією Путіна, путінського режиму. Її промовив і патріарх Гундяєв, коли говорив про загальне православ'я. Її ж підхопив 2006-2008 роки, почав використовувати Путін саме для того, щоб залучити російську діаспору, російськомовну діаспору, як певний осередок культури російської. Але відразу з 2008 року ця ідеологія руського міру з такою культурницькою, хоча в неї теж вкладали свій час ідеології російського неонацизму, необільшовізму, свої змісти. Так от десь з 2008 року у Путіна риторика перетворюється на руський мір не просто як якусь культурну спільноту, а на геополітичну стратегію існування його режиму. Те, що ми сьогодні називаємо рашизмом. Жодного руського міру як такого нема. І ми сьогодні бачимо, коли Київ бомблять російська армія, що столиця, культурна, історична столиця Русі, це жодним чином не підпадає під їхню дію руського міра. Вони його можуть назвати будь-як, до речі. Шабашкіна контора, чи, там, не знаю, кремлівський мір. Неважлива назва. Важливо те, що це два слова, які вони створили м'яке підґрунтя і почали його розширювати в свідомості людей. Дуже аморфне поняття, дуже аморфне явище. Тут і православна релігія, яка має свою частку в Російській Федерації, тому подібне. Якщо ми говоримо про сьогоднішній руський мір, то ми маємо чітко відповісти цьому нелюду кату Путіну, цьому ушльопку, те, що насправді руський мір – це його зброя для голів людей з насадження певних ідеологічних маркерів, маркерів нової ідентичності. На чому вони ґрунтуються, ці маркери нової ідентичності? Руський мір почав ґрунтуватися на православ'ї, на культурі, великій культурі, так, це таке твердження, яке вони придумали самі для себе. Велика руська культура з українськими письменниками, з українськими викладачами. Так, ви знаєте, що наші могилянці долучилися до створення, до навчання їх культури. І, власне, ще третій аспект, це, звісно ж, Друга світова війна, Велика Отечественна війна. Якщо вона для всього світу почалася в 39-му році, так, 1 вересня, коли Німеччина напала на Польщу, нацистська Німеччина, і, власне, закінчилась Друга світова війна для всього світу, коли Японія підписала капітуляції. Для руського міру це 41-45 рік, і то це 9 травня, ви знаєте, це ще один маячок. Жодних там Японій в цій контексті, в цьому контексті не існує. Тобто це підґрунтя, яке базується на різних кількох стовпах. Але розберемо зараз їх кілька з них. Тож, православ'я. Ну, в першу чергу, Московська патріархія – це патріархія, яка була створена Сталіном у відповідь на те, що якраз за німецькою окупацією в Україні дозволили існування української автокефальної церкви. І Сталін, який до цього, власне, будь-яким чином придушував будь-які релігійні прояви, ви знаєте, це була боротьба проти священників, духовенства, він відроджує Московську патріархію. Яка її місія була? Це, власне, така от створення, ну, лояльної
очолення кишенькової лояльної спільноти до комуністичної влади. Що говорити про православ'я, це дуже цікавий акцент, тому що руський мір він себе визнає як спадкоємцем сьогодні Совєтського Союзу, Російської імперії, ми це чули в словах Путіна. Проте саме Путін, якщо він говорить про руський мір в контексті спадку Совєтів та Російської імперії, має усвідомити, що саме це вони вбили російського царя, вони розвалили Російську імперію, так, російську державу. І це підґрунтя вони вибили самі з себе. Що ж говорити про, наприклад, Другу світову війну? Безперечно, можна говорити про перемоги, але це ці перемоги ніколи не визнають історики російські, що це перемога не Совєтського Союзу, а це перемога союзників, це була спільна перемога. І це те, що їм дуже сильно не подобається. Вони вважають, що саме Совєтський Союз переміг в цій війні. Вони забувають про ленд-ліз, про поставки, про те, що всі ці офіцери їздили на американських машинах, які через ленд-ліз не завозили, і тому подібне. Говорити про контекст руського міра через цей термін «Русь», то нам необхідно зрозуміти, що Русь, вони теж намагаються привласнити, дуже сильно привласнити. Їм дуже мозолить Київ. Київ як столиця Русі. Бо жодним чином вони так і не змогли довести, що була якась інша столиця. Новгород виникає в 30-40-х роках 10-го сторіччя. Тобто це 930-940-ві роки археологічно, невеличке поселення. Так. Вони намагалися привести це в Ладогу. Ну, не виходить їм забрати столичність Києва. І що ж ми сьогодні бачимо? Три найголовніші міста Русі – це Київ, Чернігів, Переяслав, який нещодавно був названий Переяслав-Хмельницький, так? Це теж така певна ідеологія совєтська. Так от, сьогодні ми бачимо, що столичні міста Русі, Київ, Чернігів, вони піддаються ударам з артилерії, з ракет. Ви бачите, що самі носії так званого руського миру намагаються знищити історичний центр Русі. І це є факт, який підтверджує, що вони нічого спільного не мають з Руссю. Ну і про руський мір, як про тезу. Намагаються вони висловити, що це їхня такий винахід, що вони є Русь, що була колись Древня Русь, тепер стала інша Русь, була Русь в Києві, потім вона перейшла до Володимира, потім до Дрії, Москви і тому подібні бредові концепції, які просто не витримують критики. Друзі, якщо хтось хоче, подивіться в гуглі, що таке монета руська. Це в 14 стрічі карбували у Львові, в Бандерівському місті, так? Карбували монети, де було з левом, де було написано «Монета руська». І ми маємо розуміти, що до цього ніхто себе таким чином навіть не асоціював там, на півночі, з Руссю. Тож, на сьогоднішній день ми всі з вами чітко маємо усвідомити, жодної концепції під назвою «Руський мір» не існує. Це концепція прямої агресії імперії. Подивіться моє попереднє відео про що таке імперія для Путіна, попереднє відео про те, як я відповідаю на тези Путіна. Ви все зрозумієте ще краще. Отже, Русь – це Україна, це наша земля. У нас забрали цю назву в 1721 році, коли Петро І, це той самий, що знищив московську патріархію, яку почав очолювати цивільна персона, оберпрокурор священного синоду, що саме вони вкрали назву Русь, грецькою мовою «Росіас», і почали просувати якісь ідеї створення Русі. Але це не виходить. І ми бачимо, що сьогодні, навіть коли в Москві поставили пам'ятник Володимиру Великому, але забули долучити до нього тризу, вони сповідують гібридну ідеологію, яка нічого не має спільного з культурою, з історією. Це просто-напросто точечні удари, де вони можуть знайти щось. Ага, російська мовна, ага, православні, ага. Якісь ще маркери. І вони намагаються вибудувати цю стратегію. Але це не виходить. Руський мір панує виключно в кремлівській території. Він не виходить назовні, тому що сьогодні ми бачимо, як зустріли з квітами наші українські бійці, Національна гвардія, Збройні сили України, азовці зустрічають ворога. І жодних квітів. Квіти їм покладуть потім цим зазомбованим воякам на могилки. Тому, друзі, жодного руського міра не існує жодної ідеологічної підґрунтя, окрім того, що це загарбницька ідеологія, яка є гібридною, буде маневрувати між різними, абсолютно різними точками доторку. І знаєте, як той восьминіг, він буде своїми щупальцями залазити в будь-які можливі шпарини, щоб оголосити це руським міром. Ну, яскравий приклад цієї політики імперської є, наприклад, те, що
свого часу, на початку 20-го століття, росіяни придумали, що окуповані ними китайські території можна назвати жовтою Руссю. Ну, є Біла Русь, так, є, а це буде жовта Русь. Тобто залазити абсолютно в усі шпарини вони вміють, і нам необхідно розуміти, ще раз чергово повторюю, що жодного руського міру не існує. Це пропаганда, яка ситуативна, яка не витримує жодної критики. І якщо ми подивимося визначення руського міра, то його не існує, тому що це гібридна ідеологія, яка не має жодного наукового пояснення, політологічного чи культурницького. Це насправді великий бред. Тому сьогодні руський мір захищає російськомовних, так званих, руську культуру і тому подібне. Але треба наголосити, що завтра вони можуть так само захищати народи Африки і теж визнавати це руським міром. Або назвати якось інакше. Тож, друзі, ще раз підкреслюю висновок від українського історика Олександра Алферова. Руський мір – це фейк, його не існує. Це просто те, що ми сьогодні називаємо рашизмом або путінізмом. Це маніакальний стан ідеології, яка намагається захопити голову людей і покласти туди міну сповільненої дії. Жодним чином не треба асоціювати жодні руські міри там з якоюсь конструктом ідеологічного. Його ніколи не існувало. Що ж, друзі, дякую всім, хто дивився цей ефір. З вами був український історик Олександр Алферов. Підписуйтесь на мій канал. Дивіться мої попередні відео. Там дуже багато цікавих саме історичних відео. Ну і я буду вас так само і надалі інформувати про ті власне сфери гуманітарні, так, і інші, проти якими борються проти українців. Слава Україні, друзі! Переможемо! На все добре! Тримайтесь всі!